Ми перед стендапом ходимо на стрижку здебільшого до Володі Сухенка, барбершоп «Шелтер». Давайте йому теж поаплодуємо. Хоча я думаю, зі мною його робота беззмістовна, бо важко ще якось прикрасити оцю природню красу мою, але якогось разу в нього було зачинено, я пішов в інший барбершоп, і там біля адміністрації на дошці писало: борода – 250 гривень, голова – 250 гривень, голова плюс борода – 450 гривень. Я підходжу до адміністратора і кажу: 500. Він каже: 450. Я кажу: 250 плюс 250 – 500. Він каже: 450, мені так сказали написати. Я кажу: чоловіче, Галілео Галілей не за то вмирав на вогнищі, щоби ти робив помилки в елементарній математиці. І мене збісило, я навіть не знаю, що більше. То, що він поліз і виправив на 500, при тому, що Галілео Галілей ніякого відношення не має до елементарної математики, чи то, що він потім з мене, сука, взяв 500 гривень. При тому, що я стриг тільки голову. І мене дуже бісять в барбершопах ці моменти, коли ти приходиш, сідаєш, і барбер такий: о, хто-то вас минулого разу стриг. І там є два варіанти. Ти кажеш: та то не у вас я стригся. Він такий: ну, та понятно. І другий варіант: та то я у вас стригся. Ну, понятно. Але точно не в мене. А ще поаплодуйте ті, хто добре знає англійську мову. А чого ви задумались перед тим? Я мав поставити вам question, і ви тільки тоді аплодуєте. Ну, просто, я не знаю англійської мови, бо я в школі вчив німецьку. Ви помітили, що люди, які так говорять, не знають ні одної мови? Я під час коронавірусу хотів трошки підтягнути англійську. Я зайшов на сайт, там зареєструвався, 10 хвилин поспілкувався з викладачкою, щоб вона зрозуміла мій рівень. І зразу після того на сайті перед рівнем елементарно з'явився рівень дно. І я не підтягнув мову, тому що важко вчити англійську мову, коли на фоні ходять діти і тебе виправляють. Просто під час одного уроку моя дитина йшла, і викладачка каже: «Hello», і моя мала: «Hello», і вони двоє почали щось там. Я думаю: бляха, так моя мала знає нормальну англійську мову. Я вечором кажу: Олеся, так може ти мені будеш викладати? Але виявилося, що онлайн-уроки дешевше, блядь, ніж моєї дитини. І для чого мені англійська мова? Просто ми командою два рази були на гастролях в Америці. І чесно, мені подобалося. Тому що я мусив ходити з кимось, хто знає англійську мову з моєї команди. І так виглядало збоку, ніби багатий індус має власного перекладача. Але було два моменти, коли я зрозумів, що треба вчити англійську мову. Перший раз ми прилетіли, приземлилися, вся команда пройшла реєстрацію, підходжу я останнім, а там сидить афроамериканський офіцер. Я даю йому паспорт, і він там щось дивиться, такий: «Ганана, go home». Я кажу: «What?» І він такий: «Ганана, go home». Я кажу: «Why?» «No». Він такий: «Ха, come on!» Підкликає когось з команди моєї, і йому вже чітко говорить: «When go home?» Я думаю: бляха, якби ти мені так сказав, я б теж то зрозумів. І в мене вихопилося: «Ах ти підер!» І він такий: «What did you say? Нігер?» І я відчуваю, що атмосфера напряглася. І я такий: «No, sir, I say підер!» І він такий: «О, welcome to USA, Peter!» І другий випадок – це коли в останній день вся команда розбіглася по якихось справах, і я зрозумів, що я не маю для дружини подарунка. Я поїхав в магазин Victoria's Secrets. Підходить така невеличка панянка, не знаю, з Мексики, напевно, чи звідки з іспаномовних країн. «Hello, can I help you?» Я такий: «Yes, yes. I want for my wife this». І вона така: «Окей, сайз». І я такий: «Окей, сайз». І я от, бляха, здивувався, наскільки вони клієнтоорієнтовані. От вона знаходить біля нас якусь панянку і така: «She?» Я такий: «No». І далі ми ходимо з нею по Victoria's Secrets.
Вона така, she know, she know. She, я б хотів, але know. І потім я подякував Богу, що я грав в Counter-Strike, бо я зрозумів, що вона хотіла. Вона така, follow me. І ми спускаємося в підвал, а там повний підвал манекенів. І вона така, come on. Але що мене найбільше здивувало, просто, ну, уявіть собі, виходиш ти з двома пакетами Victoria's Secret посеред Манхеттена, з магазину, і збоку голос, слава Ісусу Христу. Я повертаюсь, добрий день, там стоїть така панянка, ой, та ви не переживайте, я просто з Івано-Франківщини, я була вчора у вас на концерті, але то не дуже гарно. Я кажу, що не гарно, вам не сподобався концерт чи що? І вона така, ні-ні, просто де би ви не були, чи в Нью-Йорку, чи в Тернополі, коли вам кажуть слава Ісусу Христу, треба казати слава навіки, а не добрий день. Жіночка з Франківщини знає в тому толк. І ще для чого англійська? Зараз в українській мові дуже багато запозичених слів з англійської. Ну, тому що колись була прибиральниця, зараз це клінік менеджер. Security assistant, хоча просто охранник ВТБ. Це корисний був довбочок, який щось знімав, тепер ти інфлюенсер. Ну і раз я вже зачепив англійські слова, мені недавно треба було одній панянці скинути дікпік. Панянка, я вам зараз поясню, як ми, чоловіки, відчуваємо той момент. Панянка написала, привіт, що треба скинути їй дікпік? Нічого не пише, треба якось зав'язати розмову, треба скинути їй дікпік. Так от, я одружений чоловік, в мене двоє дітей, я не буду десь по хаті ховатися і того робити. Я вирішив погуглити і скинути їй якусь картинку. І бляха, там такі красиві пісюни у чоловіків. Ну реально, мені аж стало перед жінкою невдобно, що вона живе от з цим от. При тому, що є ціла індустрія краси чоловічих пісюнів, щоб ви розуміли. Силіконові ін'єкції. Кореляція вуздечки. Я зрозумів, що я людина взагалі з села, тому що я почитав кореляція вуздечки і думаю, де там кінь? Я вже потім хотів просто запитати, ну але якось, ну що ти скажеш жінки, там красивий, некрасивий? Вона скаже некрасивий, значить мала з чим порівняти. Я приходжу на кухню, а вона тре моркву. Я вибрав таких дві більш-менш схожих, кажу, Ірина, а яка з них ліпша? От так от для тебе, подивись, яка? Вона каже, Тарас. Так тут же ж треба не яка ліпша. Кожна має мати свою страву. Оця морква краще до салату, оця краще до зупи. Тому, хлопці, не переживайте за свою моркву, треба просто знайти своє. Гарного вечора, дякую.